Мешканець Чижівки Водяницької громади, що на Звенигородщині, Ігор Подолянюк виготовляє пічки для наших захисників. Видання «Вісті Черкащини» умілець розповів, що ідею почерпнув в інтернеті. Допомагає Ігорю його товариш Микола Харченко. Декілька партій вже відправили хлопцям новою поштою. Нині знайшли можливість придбати балони з-під фреону. Почали виготовляти пічки з них. Виходить 2-3 в день. Зупинятись до перемоги не планують.